Усьому вітання, з вами Шкіпер, і ми продовжуємо грати у Total War Rim 2 за наших карфагенян. У минулій серії ми розгромили одну з армій лузитанів, і сьогодні будемо намагатися розбити другу, і щоб ми її розгромимо. Перемога у Іспанії нам буде фактично гарантована, тому що зібрати потужну швидку армію вони сумніваються, що зможуть. Нуманція – це є невелике місто, зараз туди рухається наш агент, щоб розвідати її. Якщо все буде добре, то тоді оця одна армія буде атакувати Картуба, а оця друга армія, тут вже наняв ще три загони кавалерії, піде атакувати Ебору. Правда, Ебора трішки краще укріплена, але я думаю, ми з найманцями її швидко зможемо взяти, і все буде просто шикарно. Ну що ж, погнали тоді, почнемо ми з битви. Ось сюди от ці війська відправимо. Так, у нас 20, в їх теж 20, плюс в нас ще є 4 загони кавалерії резервних. Я думаю, ми здобудемо перемогу, тому до бою, браття. Ха, по статистиці нам знову не так вже прям добре все. Так, це іберійські мечники, і... А, в них, до речі, бачите, не всі загони мають бонус зброї і бонус обладунків. Це теж плюс, і в них лишень один загін кавалерії, це взагалі шикарно, у нас тотальна перевага, ми просто в тил їх розмажемо. Все, погнали. Туман нам, звісно ж, не підходить. От суха погода, ідеально. Не люблю в туман воювати, ну там при засідках хороша штука туман. Так, зараз я розставлю війська, і ми розпочнемо. Війська я виставив ось таким великим фронтом. Наші списоносці всякі різні, ось тут і пікінери. На правому фланзі легка середня піхота ближнього бою, тому що тут дуже важка піхота з писами. А наша вся важка піхота на лівому фланзі прикриває нашу середню піхоту зі списами. Так, розпочати бій. Їхні війська я, в принципі, бачу. Я не знаю, правда, чи вони до нас самі підуть, чи нам треба буде їх виманювати. Ну, давайте зараз подивимося. Я відправлю вперед ось цих от. Ну, вони наче й біжать. А, ні, не біжать. Давайте ми кавалерію поки сюди приховаємо. Так, цей кавалерійський ескадрон буде тримати правий фланг. А оціх, усіх. Он сюди десь. Є. Їх доведеться виманювати на нас. У них є 4 загони пращиків, але як показала практика минулого бою, пращики нульову ефективність мають, тому я не наймав додаткових. Ну, проти них, наприклад, в відкритому бою пращики не проканали. Не сильно нам допомогли, набили дуже мало ворогів. Ліпше тримати замість них слонів. Слони набивають там дуже багато ворогів. Там скільки там, кілька сотень було, ще в одних, ще в других слонів. Слони топчик у нас, тому треба буде грати через слонів. Ну так, потім ще будемо мати катапульти, звісно ж. Але це буде уже згодом. Ми, до речі, побудували там будівлю, як... Ні, чи не побудували, ми тільки дослідили можливість побудови такої будівлі, яка дозволить нам мати катапульти. Так, ви давайте десь тудою і тому в ліс. А, скотиняки відходять. Відходять чи не відходять? Ну, сюди нам їх треба буде вже, напевно, виманювати, причому десь справа. Скотиняки списоносичка, де там... Кавалерія їхня десь на якомусь фланзі, повинна бути ворожа кавалерія. Так, оцей загін пікінерів щось постійно стає криво, дуже вперід спішить. Так, ви давайте ще трішки допереду. Ось так, думаю, буде добре. Так, які там пікінери? Оці постійно нам... Ламають стрізь, зараза. Ні. Нормас. Отак, нормас. Добре. Як їх виманити? Їх виманити треба буде пращиками. Беремо загін пращиків, беремо їх в фланг. Виводимо їх у фланг, тому що на флангу в них немає пращиків. Цей загін пращиків не зможе стріляти сюди. Скутарії, списоносці, там генерал, наскільки я бачив, іберійські мечники, списоносці, немає кавалерії, я чомусь не бачу їхню кавалерію. Лузитанська знать. Давайте сюди.
Я сподіваюся, їхня кавалерія десь звідси зараз не вибіже. Ми обнаружили засаду врага. Є. Все, вороги загрились. Так, переходимо в звичайний режим. Туди нам треба буде слунів. А, ось кавалерія. Наймана іберійська кавалерія. Ну, це не страшно, у нас тут перевага тотальна. У нас і кавалерія, і слони. І гора мечників. Давайте сюди. Слонів ми... Ось сюди. Треба буде їм ними обійти зараз. Наша засада обнаружена. Давайте стіну щитів. Давайте. Тут мусить бути залп зараз. Ну, давайте. Уху-ху-ху-ху. Красота. Красота. Кавалерія відходить. Їхня кавалерія... Наша кавалерія попала під той самий... Це хто такі? А, пращики сюди. Кавалерія сюди. Ті всі кавалеристів теж сюди. Генерал сюди. Ця піхота сюди. Є, слони. Слони сюди. Ця піхота ось так от робить. Ви розстрілюєте їх, ви режим перестрілки і сюди. Це хто такий? Обнаружена. Нормально, нормально, нормально. Тримаємо. Давайте, давайте, розбиваємо цих пацанів. Отак от. Отак от. Отак от. Ага, зараз залп буде. Нормас, нормас, нормас. Все супер. Є. Це не страшно, ми там розпетляємо. Свінгери сюди, кавалерія сюди. О, все, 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 все. Ворог попав в кліщі і він розбігається. Бачите, навіть без того, що ми їх, нього генерала вбили, вони вже розбіглись. Так, розстрілюємо. Так, все, свінгери ті можуть. Де? Хто втікає? Хто втікає наш? Так, продавлюємо сюди. Там добиваємо. Так, не стріляти, бігом сюди. Атаку. Все, генерал знищений. Одні слони сюди, другі слони сюди. По центру зараз гасимо їх. Ну так, втрати ось тут на правому фланзі в нас доволі значні. Все. Все, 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 гаплик їм. Кірдик. Давайте туди, тут усе. Ворог розгромлений фактично. Це хто такі ветерани? А, ось, ветерани щитоносці треба знищити. Давайте сюди, слони. Давайте, давайте, давайте. А, вони хочуть наших слонів вбити. Давайте сюди. Бігом, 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 бігом. Давайте, давайте, давайте. Пацани, молодці. Що складається в нашу пользу? Все, отут такий махач у нас. Ух. Красота. Красота. Кайф. Наші бігуть з поля бою. Давайте сюди, бігом. Ви що? Позор. Наш воєначальник погиб. Який? То той другий загинув. Скоріш за все. Так, слони всі в нас. Слони всі. Я провтикав, що списоносці розвернулися на нас. Так. Виловлюємо всіх тих падлюк. Юху! Єее! На, Вася! Тащіть, скотиняки. Так, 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 хто там? Погнали, доганяємо сюди. Шик, шикарна перемога. На, вижив. Ах, ти ж кхоліра. Хі-хі-хі, 1300, на. Гамількар загинув. Так, ну, ти теж будеш слоником, давай. До рвіння.
Спротив чужоземній окупації, бойовий дух полководця. Давайте ось цей спротив окупації зменшимо на 10%. А, це цей загинув. Ну, буває, буває. Гамількар Барка прокачався, але він і загинув, да? Чи цей теж Гамількар Барка? А, цей теж Гамількар. У нас два Гамількара полководця, да? Гамількар Барка, 45 років. Бойовий дух всіх загонів плюс один найбуде. Бойовий дух всіх загонів плюс два найбуде. Так, тепер тут, що берем? Тут берем вартість набору нових загонів мінус. Ну, давайте берем вартість набору. Що там в найкращому? Бойовий дух. І відразу ж беремо карту. А, ми її просто займаємо. Ми винищили армію, яка там була, і все. Ну, це автобоєм, само собою. Буде смішно, якщо наш полководець загине. На, Вася. Зараз відразу ж на Кортову підемо. 38 солдатів вони нам вбили. І ми отримаємо. Давайте рабів візьмемо трішки. А ця армія, я не знаю, чи її на Нуманцію відправляти краще. Ну давайте її все-таки відправимо на Нуманцію. Туди як-не-як ми оцю армію відправимо. Вона, я думаю, дійде туди плюс-мінус спокійно. У нас, до речі, буде навіть нормальний тут громадський порядок. Я підозрюю. Так, наступний хід мінус 20, а потім буде плюс. Військова присутність 20 дає. Ого! Фракція 12. Чудово! Ебора впаде на наступний хід, а ця армія, давайте таки, хай йде до Нуманції. До Нуманції. Ми йому залишимо загін оцих от кавалеристів. Цих ми розпускаємо, щоб не було лишніх витрат, так само як отут ми поз'єднуємо ці от загони в один. Оцих от треба, або кавалеристів. Кавалеристів давайте розпустимо. Цю піхоту також ми об'єднаємо. Бачите, вже нас на 1000 майже більше золота. Ще наша армія прокачалась. В бою всіх загонів, дальність стрільби, дозволяє будувати середні облогові машини. Давайте оце візьмемо для початку. Тут ми ще можемо, напевно, найняти. Так, ми можемо найняти два загони з цих от гоплітів. Це є пізні карфагенські гопліти. Ну, нехай вони поки відновлюються, вони трохи, скільки вони відновлять собі за один хід. 24 людини, ну, не айс, але ліпше, ніж нічого. Так, 189, 107, 107. Ну, тут, в принципі, утримування всіх, крім цієї піхоти. Ця піхота дуже дорога, але вона нам потрібна, вона дуже жорстка. Так, тут нам, ну, не дали значок битви. Ми тут усіємо всю карту значками битв, я так відчуваю. Так, новий домочадець, війська набрані, захоплене поселення, армія знищена, армія в гарнізоні. Фантастично. Ну все, мабуть, закінчимо хід, чекаємо, скоріш за все, на наступ гарнізону Риму на нас. Я так підозрюю, що це буде. У нас тут є 18 солдатів, у нас є одні пращики і в нас небагато кавалерії. Ну, їх кавалерії ще гірше, ніж в нас. Чекайте, у нас є списометальники? А, в нас є прям лівійські пальтасти, це самі жорсткі пальтасти, яких я бачив, напевно. Ну, я думаю, ще ми одних наймемо, з тих, чи... Ні, ці дорогі. Давайте візьмемо ще найомних італійців, вони утримання просто копієчне в них. Хоча це найманці, але утримування 85 золота. Фу. Хай буде. Так. Ну все, я думаю, ми все зробили, що могли. Ворога в Іспанії ми розгромили фактично. Я думаю, він не буде вже чинити спротив. Вони, ну, навіть якщо вони наймуть армію, вони не встигнуть найняти повністю війська свої. Нереально, ніяк. Тому перемога наша. Добре, закінчуємо хід. Ха, так як і було задумано, ворог вирішив на нас атакувати, але сам прикол в тому, що армія, яка стоїть отам за містом, не бере участі в цьому бої. І у нас тепер сила нашої армії має тотальну перевагу. Ну давайте розіб'ємо їх так, щоб прям жорстко вщент. Лишимо там якийсь один загін, щоб вони відступили до Риму, і Рим ми будемо брати своїми золотими руцями. Погнали, до бою. Погоду обираємо не ми. Але вони вибрали якраз таку погоду, як нам і потрібно. В принципі, війська вибудовані. Та так, як треба, що тут перебудовувати. Можна
так, оцих вивести навіть з бою. Вони нам не потрібні. Ось сюди чомусь слони в першій, попереду всіх стоять. Не пращики, а слони, блін. Слони, так, пращики сюди. Ви позаду стоїте, отак от. Шикарно, пращики ось так от. А піхота, піхота зі списами у нас буде... Ця буде прикривати отак от один фланг, ця прикриватиме другий фланг. А, резерв в нас є. Італійські піхотинці будуть в самому резерві. І оці сюди, так, слони. Отак і отак. Готово до бою. Чекаємо, ворог на нас наступає, тому нам по барабану. Ну, вони не зможуть пробивати фаланги наші, тому що вони стоять от, отак от вони стоять. І багато попадає снарядів по щитах, тому пошкодження, якщо стріляти в лобову, тим паче, якщо загін стоїть в формації стіна щитів або в формації фаланга, є безтолкове витрачання снарядів. Ой, вони ще йдуть двома наступами, це взагалі без шансів у них. Тому що тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять загонів піхоти і один загін кавалерії. Ну, це просто смішно. Типу, якби вони не хотіли, ну, розбити нас, в них шансів взагалі немає. Карфагенці, повстанці. Ух, які класні в коней. Гребені. Красота. Так, що наші там? Зараз буде перестрілка вже. А, наші вже мали б стріляти по них. Так, стріляють. А, в них пальтасти, балеарські пращики. А вони куди йдуть? Вони хочуть в рукопашну нас атакувати, чи що? Вони прям підійшли в притул і почали шмаляти. Ну тут молодці, що скажеш. І що вони? О, пращиків нам розстріляють. Ну та й найбуде, нам пращиків не шкода. Мені пращиків зовсім не шкода, чесно кажучи. Болеарські пращики, пальтасти і... Болеарські пращики. Так, а там ж були такі круті пальтасти в них, ні? А, пальтасти то в там ті інші армії, здається, так? Да? Ні, ось вони лівійські пальтасти, от вони жорсткі пацани. От вони, давайте, о, в рукопашну йдуть, молодці, давайте, на фалангу, в рукопашну. Ой, гарно, гарні хлопчики, давайте. Так, ух, як там наколовся, чувак. Нате. І що це таке? Якого, вони якось так атакують? Криво, я вам скажу. Давайте, ще ви. Ой-ой-ой, гарно. Давайте, наступні. На, списом в щит. Ух. Ой. Сюди. Ой, тут тих трохи простріляли, падлюки. А тілоохоронці генерала. Вони хочуть лобову піти кавалерією. Ну я не думаю, що це хороша ідея, правда? Так, ви давайте сюди, ви сюди. Ви теж сюди. Так, ви давайте сюди, ви в атаку. А мечники, я думаю, не хочуть в атаку йти, правда? Тудух. Так, слони. Кавалерія, давайте піхотою ми також обійдемо їх. Ви, пацани, давайте сюди. Ви давайте сюди. Ну ми, в принципі, я думаю, легко долаємо ворога. Що ви там, їх оточили майже? Отак от. На!
Врізалися в їхніх пращиків, а гарно, гарно врізалися. Тут ще й нема їхніх списоносців чомусь. А, вони туди десь погнали. Молодці, давайте, втікаємо. Піхота, слони. Піхота, сюди, сюди, сюди. Кавалерія, сюди. Давайте в цих от болеарських пращиків їдьте. Так, все, розбігаються. А, це купа? Давайте туди. Цим жопка. А, хто там метає? Все, все, зупиніть метання. От так от, давайте. Тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух. Слони. Бум. Ага, вони, ворог тільки побачив наших слонів. Давай втікати. Вражеский воєначальник убит. Ой, ой, чисто випадково воєначальника розтоптали. Давайте, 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 давим ворога, давим! Так, центр, центр пробивають нам. Давайте, погнали сюди. Кавалерія, давайте сюди. А о, це пізні, це якраз їхні тії. Другий полководець. Все складається в нашу пользу. На, ось, витащи. Єее. Нашого воєначальника напали. Повертаємось, повертаємось. Залп сюди, сюди залп. Залп по цих пацанах. Кавалерія не здалася. Наші бігуть з поля боя. Який позор. Давайте сюди, сюди, сюди. Громим, громим їх. Ворог, вроді, розбігається. Так, все, перестаньте стріляти. Ви давайте он туди. Тут що, 103? Блін, дуже важко якось йде. Що там у нас? Зараз тут слони з розгону влетять сюди. Ух. Слони, це, звісно, звірюги, капець які. Да, бум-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 бум. Тидиш, тидиш. Проїхалися слоники. Ну а піхота їхня впевнена, дивіться, не розбігається. Давайте назад. Є, ті розбігли, ті трохи приофігіли. Давайте, давайте, добиваємо їх. Все, все, є. Так, тут є кавалерія, давайте погнали. Їха, перемога, все. Ну це була легка перемога, тут не посперечаєшся. В римлян шансів було абсолютно нуль. Абсолютно шансів не було. Так, цих можна трішки покоцати і лишити. Якраз вони, щоб лишилися єдиними, хто захищав Рим. Є, важка перемога, але доволі непогана, доволі... ефективна. Так, в них залишилося 110 солдатів. Я спеціально не добивав там деякі загони. Слабкі, правда, там щось 40 цих бомжів їхніх лишилось мало. Дивіться, 150 солдатів нам завалила їхня фаланга. На, падло, на, на. І. Є. Так, а тут той вижив. Так, є два загони. Один толпа і один лівійських списометальників. Чудово. Відпускаємо, за це нам дасть 1000 золота. І Риму капець буде. Так, потреба в кавалерії. Набір кавалерії. Вартість найму нових кінних загонів мінус 25%. Або ранг всіх конних. Давайте вартість зменшимо. Оу, Рим впав. Вибачайте. Я не хотів, воно само. Сорі. Я думав, ми його будемо штурмувати зараз. Храмовий податок, суфет підвищення рангу. Блін, ну... Сорян, сорян, пацани. Друга спроба взяти Рим знову не вдала. Так, давайте ми... А, ті втекли, все. Ті втекли, ми... В теорії мали б мати... Ні, ми не маємо шкали ходу, ну...
Що зробиш? Давайте глянемо сюди. Чекай, це ми не можемо вкачати. Ну, значить, що це буде. Вартість найму загонів. Так, вони Рим нам трохи перебудували. Чи Рим такий вже й був перебудований, не знаю. Не пам'ятаю. Так, давайте цих об'єднуємо. Цих теж об'єднуємо в одну армію. Цих в одну армію. Цих теж отак от об'єднали. Цих розпустили. О, отак от більш-менш. Зараз знищимо цю армію і тоді підемо забирати Армінум. І повстання буде подавлене. Так, тут ми взяли Картубу, вони вже почали збирати армію, ну, це пофіг. А, це не почали, ця армія прибігла десь звідти, до речі. Десь зверху прилетіла прям. Так, ви біжіть туди, гляньте, що там. Вони б тут мали армію збирати, так, тут у них флот є, армії в них немає. Ну, Ебору ми зараз візьмемо однозначно. Там навіть якщо вони почнуть збирати армію, вони не зберуть її швидко. Нуманція теж не має оборони, дуже добре. На наступний хід Нуманція теж буде наша, ну ми прям в ударі сьогодні. Прям в ударі, знищили, захопили, розгромили, ух. Давайте їжу крадем. Їжу крадем, в них в принципі їжі плюс 2 ще є, ой, в них тут в Еборі щось будується і в Еборі в них ці трущоби. Це теж дуже і дуже добре. Так, армія цих дітей сонця. Давайте ми нашу армію он сюди і станемо нею в ось таку штукенцію. Форт. Так буде набагато надійніше. Так, треба ось цих от зробити отакими от хорошими пацанами. А тут ми в Цидамі чи в Гарамі будувати? Почнемо, напевно, ми з Цидаму. В Цидамі нам треба поставити якусь казарму, ось таку, напевно, тут краще. Пізні карфагенські гопліти і карфагенська кавалерія в гарнізоні нам буде. Тому давайте ставимо іменно це, голосідерів, так? Казарма голосідерів є. Отак, хопс, так, дослідження, ми трошки в економіку вже пішли. Це був храмовий податок, нам дала громадський порядок. Тепер цей громадський порядок плюс 3, податкова ставка 5% і корупція в наших провінціях мінус 5%. Давайте візьмемо ще це, потім повернемося до ось цього, до облогових наших машин або до ось цієї, але 21 хід до царських казарм. Ну, царські казарми нам також потрібні, звісно ж. Але не знаю, так, Лептис Манга, 6 загонів, ну, малувато, звісно, малувато. І флот, ну поки не рухаємо, поки тут нічого не рухаємо. Ті стоять, ну все, я думаю. Ми зробили все, що могли, нова фракція Гельвети, Союз Гельвети і Норик. Війна Норик. Ага, Норик сюди зараз піде. Скотиняки, га? Так, світ чудес, захоплене поселення, ворог відступає. Ну навіть якщо він сюди займе місто, нам в принципі пофігу. Хоча ліпше ж було, щоб ми його зайняли. Так, тут все добре. Ну, я думаю, на цьому ми нашу серію будемо закінчувати. А в наступній серії ми вже будемо атакувати Ебору, атакувати Арімінум і таке інше. А я тут поки, мабуть, завершу хід без вас. Усім. Тому дякую всім за увагу, не забудьте поставити лайк, написати коментар, підписатись на канал, якщо ви ще не підписались, а з вами був Шкіпер, до нових зустрічей, бувайте!